зараз до нашого ефіру долучається Дмитро Снігирьов, військовий експерт. Ми поговоримо з ним про те, коли ж Україна зможе стати країною-членом Альянсу, і про ситуацію на фронті. Я вітаю вас, пане Дмитре. Доброго дня. Отже, Україна подала заявку про вступ до НАТО за пришвидшеною процедурою. І в відповідь ми почули слова однозначної підтримки нас у війні. Чи це те, на що ми розраховували? Якими ви бачите наші шанси вступу до Альянсу? Ну, давайте я відповім на ваше питання словами Бореля, що, власне, двері Альянсу, вони відчинені, але менше з тим, можемо говорити про те, що Україні потрібен інший характер допомоги. Мовиться про військово-політичну допомогу. Себто наполягається на тому, що наразі Україні не варто взагалі розглядати питання щодо вступу в НАТО, натомість мовиться про розширений характер військово-технічної допомоги, що й демонструється ключовими партнерами. Подальше, власне, питання щодо вступу в НАТО буде вирішуватися колегіальним рішенням. НАТО – це колегіальний орган. І відповідно, від, скажімо так, думки певних членів НАТО, зокрема Угорщини, буде залежати взагалі питання щодо можливої участі України в Північно-Атлантичному альянсі. Разом з тим ми можемо говорити і про те, що країни НАТО чітко усвідомлюють, власне, ті загрози, які стоять перед Україною у світлі останніх указів диктатора Російської Федерації. Саме тому провідними країнами НАТО прийнято рішення щодо розширеного характеру військово-технічної допомоги. І в якості прикладу можна назвати рішення уряду Франції, які, ну, скажімо так, певним чином поставили на паузу виконання контракту з Данією щодо поставок САУЦР, які конче необхідні українським ЗСУ, і прийняти рішення про передачу до 12 одиниць цих САУ відповідно українській стороні. Аналогічні заяви пролунали з вуст очільників Німеччини. Власне, не випадково відбулася незапланована зустріч і візит міністра оборони Німеччини в Україну. Під час візиту в Україну очільник оборонного відомства Німеччини заявив про те, що Україна вже найближчими днями отримає надсучасніші системи ППО «Айріс». Взагалі мовиться про те, що після останніх подій, а це і підрив газогонів «Північний потік-1» і «Північний потік-2», позиція Німеччини зазнала кардинальних змін. Мовиться про розширений характер військово-технічної підтримки нашій країні і, відповідно, невизнання так званих референдумів і засудження акту тероризму, відповідно, в моменті підриву вже згаданих мною газогонів. Ну і позиція ключового партнера України, Сполучених Штатів, щодо військово-технічної допомоги. Підписано рішення щодо виділення України 13,2 мільярдів доларів. Тому в цьому питанні ми можемо говорити про досить обережний оптимізм. З одного боку, країни Заходу демонструють рішучу підтримку Україні в моменті захисту територіальної цілісності і суверенітету нашої країни, розширення військово-технічної співпраці, надання високотехнологічної зброї, але знов-таки відкритим постає питання щодо участі України безпосередньо в блоці НАТО. То підписання цієї заявки, це, мабуть, було швидше не сподівання, що нас прямо зараз туди приймуть, а така декларація напрямку руху, я так розумію, і, можливо, відповідь на фрік-шоу це в Кремлі, яке відбувалося в той день, правильно? Абсолютно точно, це власна відповідь України на останні дії Російської Федерації щодо анексії частини окупованої території нашої країни. Сподіватися на те, що відповідно країни Заходу одноголосно проголосують за вступ нашої країни в НАТО, ну, скажімо так, це за трошки непередбачуваний характер розвитку подій. Ну, у промові перед підписанням заявки Володимир Зеленський, він зазначив, що Україна і НАТО вже де-факто союзники, і наша взаємосумісність уже на рівні Альянсу. На вашу думку, наскільки сильно змінилася наша армія за час війни? Чи дійсно ми вже готові до повноцінного членства в НАТО?
Ну, фактично, Збройні Сили України є провідною армією зараз на європейському континенті. Ми можемо говорити про те, що, власне, рівень оснащеності Збройних Сил України, головне, рівень підготовки особового складу Збройних Сил України, він відповідає найкращим стандартам країн НАТО. Тут, до речі, варто згадати іншу заяву Зеленського, який сказав про те, що Україна, на відміну від деяких країн, вона є ключовим партнером НАТО не в позаблоковому варіанті, а в моменті якраз протистояння російській агресії. Чи можуть стикнутися наші західні партнери? Але ж там, крім технічних таких параметрів сумісності, там зброї, є і інші критерії для вступу до НАТО. По них ми готові? Ви знаєте, варто говорити про те, що українська сторона наполягала, власне, на тих самих алгоритмах вступу в НАТО, як і Швеція, і Фінляндія. Тобто прискорений варіант. Українська сторона готова, вона своїми практичними діями показала готовність нашої країни щодо вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Питання щодо реформування, скажімо так, правоохоронної системи, структур по боротьбі з корупцією, на чому наполягали провідні країни Заходу, це питання суто технічні і внутрішні. Вони не мають завадити Україні в моменті відповідно, ну скажімо, подальшої євроатлантичної інтеграції. Ну і давайте трохи ще про ленд-ліз, який нарешті запрацював, і це підтвердив учора Руслан Стефанчук. Що це значить для нас і як це вплине, як це змінить ситуацію на фронті, якщо, звісно, змінить? Давайте, по-перше, пояснимо, чому ленд-ліз не працював до 1 жовтня. Україні давали можливість отримати військово-технічну допомогу без повернення грошових сум і відповідно техніки, яка потім має бути повернута безпосередньо країні-виробнику. Тобто ота вся допомога на суму приблизно до 12 мільярдів доларів, вона виділялася в рамках президентських програм. Безкоштовно. Ленд-ліз ті відповідно матеріально-технічні засоби, які будуть передані Сполученим Штатам, їх треба буде повернути або розрахуватися по програмі довгострокових кредитів. Що дає нам ленд-ліз? Сума військово-технічної допомоги приблизно до 40 мільярдів. Це можливість отримати високотехнологічну зброю, очікувані танки виробництва Сполучених Штатів, Абрамс системи ППО «Петріот», відповідно РСЗВ «Хаймерс» і іншу високоточну техніку, яка може і вже продемонструвала свої тактико-технічні характеристики в моменті протистояння російській агресії. Не випадково, власне, і російська сторона підкреслює, що саме військово-технічна допомога з країн Заходу стала передумовою успішного контрнаступу ЗСУ не тільки на території Харківської області, але й відповідно Херсонської і Донецької. Ба більше того, наразі президент Зеленський говорить про кардинальну зміну характеру військового протистояння на користь саме Збройних Сил України. Тому, власне, початок роботи ленд-лізу – це початок деокупації окремих територій України, які знаходяться під тимчасовим контролем Російської Федерації. От ви згадали Абрамси і системи Петріот, тобто ми зможемо брати усе, що завгодно, не узгоджуючи це, чи як? Ми подаємо заявку, відповідно, Сполучені Штати формують пакет військово-технічної допомоги. І тут варто зазначити, що крім ленд-лізу, Сполучені Штати наразі уклали договір щодо постачання Україні РСЗВ виробництва Кореї. Мовиться, відповідно, не про комуністичну Корею, на суму приблизно 3 мільярда доларів. За тактико-технічними характеристиками ці РСЗВ, вони нагадують кращі аналоги американського виробництва. Це вже згадані мною «Хаймерси» і М-270. Тобто, можемо говорити про те, що паралельно з ленд-лізом Сполучені Штати запустили декілька програм щодо надання прискореного характеру надання військово-технічної допомоги. В першу чергу високотехнологічної зброї. Давайте трохи про успіхи на фронті ще. Звільнений Лиман, він став черговою перемогою України. Розкажіть, чому росіяни так сильно за нього трималися, що аж в котел потрапили? Чим він такий важливий з військової точки зору, Лиман?
Ну, вже, власне, давайте говорити, знов-таки процитуємо заяву Остіна. Сполучені Штати, які заявили про те, що Лиман – це ключовий пункт російської оборони. Власне, це логістичний центр, який можна порівняти із Куп'янськом. Саме контроль над Лиманом давав можливість Збройним силам Російської Федерації проводити логістику окупаційного корпусу, який розташований на територіях Луганської, Донецької, відповідно, Харківських областей. Плюс це ключовий пункт оборони. Відповідно, контроль над Лиманом дає можливість Збройним силам України розвинути подальший успішний характер контрнаступу як в напрямку Донецької області, так відповідно і Луганської. Мовиться про контроль над трасою Сватове-Кремінне. Це фактично вихід в підбрюща російському угрупуванню, яке зосереджено на території Луганської області. Тому варто говорити про те, що втрата Лимана є поразкою не тільки військової, але й в першу чергу політичною. Вперше за роки Україно-російської війни з 2014 року Збройні сили України створили оперативне оточення російського угрупування, яке було змушено покинути місця свого постійного базування, щоб уникнути, власне, чисельних жертв серед особового складу. Це в першу чергу політична перемога Збройних сил України, які показали, що, власне, Збройні сили 2022 року на порядок вище і відрізняється від Збройних сил 2014 року. Це оперативне тактичне планування проведення операцій і, відповідно, їх відповідність стандартам НАТО. Мовиться про так зване каскадне планування операцій. Ну, Американський інститут вивчення війни написав, що Путін приділяє більше уваги Півдню, Херсонщині і Запоріжжю, ніж Луганщині і Донеччині, наприклад, зараз. Чи пов'язані наші успіхи з цим, що, можливо, там вони недостатньо захищалися на цьому напрямку? Абсолютно ні. Тим більше це, ну, скажімо так, контроверсійна версія. Основні сили наразі зосереджені супротивника якраз на проблемній ділянці фронту, це Донецький напрямок. Туди перекинуті додаткові резерви, як відповідно самі Збройні сили Російської Федерації, БАРС, бойовий армійський резерв країни, до речі, не випадково у лимані в котел потрапили загони БАРС, от БАРС-13, БАРС-76, плюс так звані мобілізовані, і, відповідно, окремі підрозділи спецпризначення Російської Федерації. Наразі можемо говорити про те, що російські окупанти розглядають саме Донецький напрямок як ключовий в подальшому, скажімо так, просуненні вглиб української території. Не випадково навіть керманичі Кремля заявили про те, що саме Донецький напрямок наразі стане найбільш гарячою точкою на мапі театру військових дій. Пане Дмитрію, я дуже дякую вам за розмову. Це був військовий експерт Дмитро Снігирєв.